Поєднати веселе і корисне 14 грудня у Дніпрі відбудеться вже традиційний забіг Миколайчиків, і він знову буде благодійним. Цього разу треба зібрати кошти на лікування юного спортсмена, легкоатлета Олексія Лесняка. Чотирикратний призер України з бігу на довгі дистанції у вересні минулого року захворів на гострий лейкоз. Тож зараз хлопцеві та його родині потрібна і моральна. І матеріальна підтримка. Реєстрація на забіг платна. Забіг добра дорослих 350 гривень, дитячі 60. Частину коштів організатори передадуть родині Олексія на лікування. Готуйте кумедні карнавальні костюми та ваші добрі серця. Ну і розминайтеся, 14 грудня вже скоро.